Після влучання засобів ураження окупаційних військ Російської Федерації я зняв відео на місці нанесення удару та руйнування на об'єкті критичної інфраструктури. Ніякого умислу та нанесення шкоди Україні чи допомоги державі-агресору я не маю. Я отримав відео з місця нанесення удару та руйнувань на об'єкті критичної інфраструктури, яке в подальшому шляхом використання електронних меседжерів розіслав своїм колегам. На даний час розумію, що вказані матеріали були використані країною-агресором на шкоду безпеці України. Неправильність своїх дій розумію і усвідомлюю, що мої відеоматеріали могли бути використані для коригування точності ударів. Ніякого умислу на нанесення шкоди Україні чи допомоги державі-агресору я не маю. Зобов'язуюсь в подальшому неухильно дотримуватись законів України.